Вітаю на Суспільному. Це програма «Сьогодні головне». Мене звати Алла Самойленко, сурдопереклад здійснює Ольга Рибак. Нині тема для обговорення у нашій студії – ціни на соціально значимі продукти. Як вони контролюються у період воєнного стану? Мій співрозмовник Ігор Михальчук – головний спеціаліст сектору контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби Хмельницької області. Вітаю вас. Вітаю. Слава Україні. Героям слава. Отже, пане Ігорю, які зміни відбулися в законодавстві останнім часом і чому вони зараз на часі? Зараз на період воєнного стану. Так, так. Кабінетом міністрів України прийнята постанова номер 223 від 6 березня, якою внесено зміни до повноважень органів виконавчої влади, а саме Держпродспоживслужби, мого органу, поліції і Держлікслужби щодо регулювання цін на соціально значущі продукти на території України. В тому числі, от ми керуємося цією постановою на сьогодні, на території Хмельницької області. Хочу уточнити, в чому полягають ваші повноваження і контроль? Ми здійснюємо контроль на соціально значущі продукти. До таких продуктів, до таких продуктів віднесено борошно-пшеничне, макаронні вироби, батон, хліб, крупа гречана, крупа вівсяна, сметана, яйця курячі, олія соняшникова, рафінована, цукор кристалічний, капуста білокачана, цибуля рібчаста, буряк, морква, картопля, етанол, розчин спирту 96%, нестероїдні протизапальні лікарські засоби вітчизняні, антибактеріальні лікарські засоби вітчизняні, бензин марки А92, А95, дизельне паливо і газ автомобільний, скраплений газ для автомобілів. Тут здійснюється регулювання. 10% надбавка не більше 10%. Якщо суб'єкт господарювання придбав цей товар, він повинен не більше 10% заробити на цих товарах. Раніше у пояснювальній записці до змін до постанов Кабміну там було зазначено, що в ці 10% в тому числі формування цієї ціни на товар закладалися логістика, зрозуміло, маркетингові якісь заходи, реклама і так далі, і так далі. Зараз, ну, я не знаю, чи є реклама, чи... Це враховано, і воно не входить. Будь-які інші витрати, логістика, реклама не входить в ці 10%. Тобто, ще, крім оцих 10%, має бути ще якась додаткові в ціні? Ні. Я зрозуміла. І тепер запитання. А що ж, власне, змінилося у вашій роботі? Ви і раніше здійснювали нагляд за... Зараз що змінилося? Змінилась думка в людей. Люди думають, що військовий стан і в нас не вистачає продуктів харчування. На жаль, можна сказати, що їх вистачає в повному обсязі на ринках. Вистачає гречки, вистачає цукру, всього вистачає. А чому люди так думають? Соціальна напруга зросла і люди почали скуповувати. І виникли особи, підприємці, фізособи, суб'єкти, які захотіли на цьому заробити. На цьому ажіотажі. І, на жаль, в перших днях війни такі люди були, вони спекулювали на цьому. Була піднята гречка до 100 гривень, до 120, але діями влади, органів військової адміністрації нашої, це все було припинено. І була врегульована ціна. На всі продукти було врегульовано. От перші дні то хліб не скрізь був на полицях, але потім досить за короткий час це питання було вирішено. Да. І зараз хліб є в усіх торгових точках. Да. Є всі соціально значущі продукти, всіх торгівельних точках. Наскільки ефективним, ви вже сказали, що є певні моменти, наскільки ефективною може бути ваша діяльність саме в плані контролю за цінами? Ефективність в тому, що станом на сьогодні ми
відвідуємо кожного особу підприємця або кожне підприємство, навіть відвідуємо виробника. Проводимо превентивні заходи. Ми наголошуємо людям, що, будь ласка, в період воєнного стану не піднімайте ціни, не заробляйте. І хочу сказати, що наша Хмельницька область в лідерах розуміння тої ситуації, яка є в державі. Люди свідомі. Свідомі люди, так. І свідомі виробники. То змінився те, що ми достукуємося до кожної людини. А те, що... Ну, ви інформуєте, я зрозуміла, і, очевидно, це дуже важливо. А чи є якісь перевірки раптом порушення? Станом на сьогодні перевірки там, ринкового нагляду, є постанова уряду, воно все заборонено. Але перевірки в ціноутворенні дозволені урядом, згідно постанови. Ми маємо право перевіряти. Тоді про ціни. Є ціна, яка не може перевищувати, ну, її збільшення не може становити більше, як 10%. А якою ж має, яка ціна береться за початкову, від якої відраховуються ці 10%? Оптово-роздрібні ціни. Угу. По якій ціні купляє підприємець цей товар для того, щоб... В нього мають бути документи. В нього мають документи, мають бути накладні. На жаль, є випадки, що люди спекулюють на цьому. Тобто, коли підприємці з районів, з сіл, приїжджають в місто Хмельницький чи на інший ринок, і ці підприємці хочуть заробити. Вони кажуть, що, будь ласка, ти бери в мене по такій ціні, а в накладній я тобі дам таку ціну. Угу. От такі дії на сьогоднішній момент припинені. Тобто вже... Да, люди спробували, і в них не вийшло. То наголошую, що такого робити не треба, бо воно призводить до негативних наслідків. На сайті обласної військової адміністрації нашої Хмельницької є посилання, там є звіти про моніторинги. Вони колись відбувалися, ну, у всякому разі, звіти були раз за 10 днів. Зараз на сайті Держпродспоживслужби, Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області ці звіти щоденні, моніторинги. Є посилання. Хто хоче це перевірити, може зайти і перевірити. Але якщо раптом, ну, люди, от там написано, там, до речі, не тільки ціни, а і підприємства. Назва суб'єкта господарювання. Так, господарювання, да. І людина подивилася, ага, ФОП такий-то, зазначена ціна така, а у того ФОПа в магазині інша ціна, чи можливо таке? І що робити? Станом на сьогоднішній день таке неможливо. Такого вже немає. Да. Угу. Безпосередньо всі працівники наші по районах відвідують кожен заклад і з кожним підприємцем спілкуються щоденно. Але... Моніторинг проводиться щоденно. І підняти він не може. А де працюють ваші представники в районах? Майже всіх колишніх районах. Колишніх, не ці, які три адміністративні. В нас управління так і називається. Теофіпольське районне управління, Білогірське районне управління. Ну, це спрощує роботу. Так, спрощує роботу, ми перекриваємо повністю всю область. І щоденний моніторинг призводить до того, ми аналізуємо і вже знаємо, де. Якщо той працівник не встиг, не зміг проаналізувати, чи проаналізував, і ми вже на другий день приймаємо рішення по тій фізособі. З нею проводиться співбесіда, і вона все розуміє. Ну, це, напевно, дає можливість відслідковувати певні тенденції. Так. Чи можете ви сказати за ці тенденції росту цін? І на які товари, зокрема? Я вам скажу, на всі значущі товари ціна впала. Впала на макаронні вироби, впала на гречку, впала ціна. На молочні продукти так само впала. Хоча є випадки, що зараз люди... Не читають законодавство, і вони піднімають. Є питання підняття ціни на молочні, на сметану, в маслі вершковому є питання, що не. А так в загальному ціни впали. Або стоять на тому рівні за 23 лютого. Не змінюється. Ви сказали так, що медичні препарати вітчизняного виробництва, а продукти харчування – це стосується тільки українського виробництва чи і імпортованих? Це стосується українського виробництва. Імпортовані? Да. Там не... Але станом на сьогодні прийнято рішення все ж таки регулювати ціни на імпортовані. На буряк, на цибулю, на морку. І також воно регулюється. І люди йдуть на зустрічі, розуміються, так само тримають ціну.
Ну, ви маєте досвід і можете певним чином якось навіть прогнозувати якісь коливання цін. Так. Чи можете ви поділитися цими думками щодо того, як можуть змінюватися ціни найближчим часом? Найближчим часом у нас свята йдуть Пасха, то можливо ріст. Дай Боже, щоб вона була вже мирною. Так, да, да, да. Буде вона мирною. Буде незначний ріст. Можливо, на яйця, можливо. Но за моєю тенденцією росту не буде. Тобто не буде. Наша область забезпечена? Наша область забезпечена. На військовій адміністрації відпрацьована логістика. Є автомобілі, є підприємці. Крім того, урядом прийнято рішення, хто має категорію «Б», може користуватись автомобілями категорії С, С1. Це вантажні. Да. Тобто людям є, хватає людей, які можуть сісти за автомобіль, і є, хватає автомобілів. Угу. Тому що значна кількість автомобілів була залучена до гуманітарної допомоги. На жаль, зараз хватає. Хотілося б, аби ви назвали тих суб'єктів господарювання, які дійсно не піддавалися тому ажіотажу і не піднімали свої ціни протягом всієї дії воєнного стану? Ну, фізичних усіх підприємців я не буду називати. Їх багато? Всіх, їх багато, я їх не запам'ятаю. Так. Але станом на сьогодні дуже відомий став Дубовський ринок міста Хмельницького. Так його називають. Ну, так, всі знають. Да, дуже багато було дезінформації такого роду, що там піднімають оптові ціни, там все збільшують, там погані люди, там це все було дезінформація. На жаль, там саме дешевше стане на сьогодні продукти. Там є доступ. От можу сказати, що Дубовський ринок, овочевий ринок міста Хмельницького центральний, так само нормальні ціни і достатньо продуктів харчування, достатньо. Є мережі АТБ. Так само вони тримають ціни, в них хороші ціни. Є мережа Таврія, Таврія Б. Теж в них все є, всі продукти. Вони також тримали ціни в рамках розумних і перевищень там не було. Мережі Сільпо, делікати в нас тут є. Мережами, це якщо місто Хмельницьке брати. Так, так. Делікати, магазини Булка. Всі дотримувались, всі. Навіть я вам скажу, що виробники м'яса, хмельницькі делікатеси. Тільки хотіла вас запитати про м'ясо. Консультувалися і всі тримають ціни на рівні. ПП «Рекун», м'ясний маркет, всі тримали ціни в межах. І ціни не збільшувалися. Чи слід, скажімо, хвилюватися за ціну на м'ясо перед тією ж Паскою Великодною? Ніби зараз, от при спілкуванні з виробниками м'яса, ніби зараз є ріст на 5-7%, оскільки є проблема з кормами. Але поки що, станом на сьогодні, такого росту нема. Таке можна спрогнозувати, але я думаю, що такого не буде. Поживемо, побачимо, але вже побачили про те, що і пальне з'явилось на заправних станціях, і ціна регулюється, і вона дещо знизилася. Що з цього приводу скажете? З цього приводу скажу, щоб люди знали, регулюється А92 бензин і А95, дизельне паливо і газ. Не регулюється брендовий бензин. Тобто, якщо споживачі дивляться на табло і бачать там, наприклад, заправка ОКО, 95-й пульс – це є брендовий бензин. Брендовий, і на нього ціна не регулюється. Тому, хто може собі дозволити, він ним заправляється. Хто не може, заправляється тим. Перевищень немає бензину в області. Просто є між людьми отака дезінформація, що от вони дивляться на табло. Ага, кажуть, що... І вони нас інформують, що от на тій заправці піднятий бензин. Ми починаємо розбиратися, це брендовий бензин. Угу. На нього йдуть трошки більші затрати по його виготовленню. І того так. Ну, це пов'язано з тим, що забрали акциз, так? Ви маєте, якщо зараз забрали акциз, ціни впали. Так. Ціни впали. Угу. Є Мінекономіки 3
13-23 числа кожного місяця встановлює середню вартість бензина, і на цю вартість додають 5 гривень. Можна додати 5 гривень, і це буде максимальна ціна, по якій можна продавати. Ви сказали, нас інформують, є інформатори, є люди, які слідкують за цим і вас повідомляють, так? Інформаторів немає. Є жителі. Мається на увазі, да, в позитивному сенсі. Да, є жителі, є споживачі, і я скажу, що це хороша тенденція. Люди думають, люди дивляться, люди спостерігають, люди купують в першу чергу, що дає поштовх для розвитку області. Тобто люди рухаються, люди розмовляють. Ну, тобто треба підтримувати виробника, аби було що продавати, да, а продавати так, аби люди могли купити. Ну, така логічна, логічна напослідовність, яка, в принципі, має бути цей ланцюжок. Дякую вам за розмову. Напевно, можливо, би хотіли глядачі і конкретизувати аж дуже, але ми говорили з вами про тенденції, про загальну ситуацію у нас в області, яка, на вашу думку, стабільна. Дякую вам за розмову і побажаємо усім нам, щоб вона і надалі залишалася стабільною, а то і покращувалася. Ми спілкувалися з Ігорем Михальчуком, головним спеціалістом сектору контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області. Говорили про те, як на Хмельниччині здійснюється контроль за встановленням суб'єктами господарювання роздрібної ціни на період воєнного стану.